Прямому етері на каналі ТВ5 новин у студії Гербєлишев. Вітаю. Сьогодні вранці рашисти запустили ракету по Запоріжжю. Вдало відпрацювала протиповітряна оборона. Ракету збили над інфраструктурним об'єктом біля міста. За попередньою інформацією, постраждалих немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Окупанти на Запоріжжі продовжують зосереджувати силу у напрямку Оріхово, Гуляйполя, Малинівки та Великої Новосілки Донецької області. Не вщухають обстріли з градів, ствольної артилерії, мінометів та кулеметів низки населених пунктів. Гуляйпільське, Новосілка, Новоданилівка, Времівка, Залізничне, Кам'янське, Білогір'я, Полтавка, Ольгівське, Новоандріївка, Павлівка. Вершина цинізму від росіян – звинувачувати у своїх обстрілах мирних жителів українську армію. Внаслідок російського артобстрілу села Заріччя Пологівського району зруйновано будинок та поранено осколками його власника, який від отриманих травм помер. Чергових ворожих обстрілів зазнало село Преображенка. Снаряди російської терористичної армії влучили в приватний будинок, в результаті чого тяжкі поранення зазнали дві жінки та чоловік. Поблизу села Білогір'я Пологівського району на блокпосту окупантів під ворожим обстрілом опинився автомобіль із двома цивільними. Внаслідок прямого влучення снаряду в транспортний засіб він був знищений. Пасажир авто помер на місці. Водій отримав поранення. У Гуляйполі від артобстрілу зруйновані два будинки та господарча будівля. Разом із тим триває мародерство. Втім, на фронті запорізькі захисники дають гідну відсіч ворогу. Військовослужбовці Сил оборони на Запорізькому напрямку продовжують виконувати завдання з відсічі та стримування російської агресії. Протягом минулої доби наші воїни знищили 33 особи особового складу противника, 28 поранили, 6 реактивних систем залпового вогню «Град», 2 120-мм міномети, 3 бойових броньованих машини та 5 одиниць автомобільної техніки. Артилерія та аеророзвідка відіграють чи не найголовнішу роль у сучасній війні. Безпілотні літальні апарати постійно перебувають у повітрі та допомагають нашим захисникам слідкувати за рухом ворожих підрозділів. Українські військові на одному із запорізьких напрямків отримали безпілотники типу «Пума». Тепер рашистам сховатися від ударів нашої армії буде важко. Подробиці у Миколи Замирайло. Сучасна війна, кажуть військові, це постійні артилерійські баталії. Вогнем артилерії наші захисники б'ють противника, його важку техніку та склади з боєприпасами. Стрільба без коригування, артилерію гаубічною – це просто марнотратство, просто витрата боєкомплекту. Тому дуже важливо вести коригування різними шляхами, там, безпосередньо спостереження якесь візуальне. Один з таких видів – це аеророзвідка, коли ми з пристрою, з дрону чи з безпілотника спостерігаємо за ціллю і простором навколо цілі, фіксуємо розриви, фіксуємо координати розриву і передаємо або коригування, або координати розривів безпосередньо на батарею, для того, щоб вони там наступним пострілом влучали вже прямо в ціль. Так, на одному із запорізьких напрямків наші аеророзвідники отримали нові апарати типу «Пума». Подібні безпілотники довго можуть зависати у повітрі та наживо транслювати відео до пункту управління вогнем. Ми отримуємо попередню ціль, і ми, і батарея, намагаємося максимально синхронно вийти на свої позиції. Батарея на вогневу, екіпаж аеророзвідки на свою позицію, з якої він може долетіти до цілі і дати якісну картинку. Після цього вже починаємо працювати. Пункт управління вогнем керує процесом. Ми намагаємося дати можливість у пункті керування вогнем спостерігати у реальному режимі за ціллю, за панорамою. У цілому, якість та тривалість польоту такого безпілотника напряму залежить від погодних умов, зокрема, хмарності та вітру. В оптимальних умовах, метеоумовах і без активної протидії з боку супротивника ми можемо працювати на відстані десь 20, 23, 24 кілометри з місця пуску. Але це, повторюсь, за ідеальних умов. У реальних бойових умовах
ця відстань значно може скорочуватись. І так само від метеоумов вона теж зменшується. Наші артилеристи вже не раз доводили свою майстерність. А з новими безпілотниками, які вже зовсім скоро почнуть коригувати вогонь, в окупантів не залишиться жодних шансів. Навіть до прибуття новітніх безпілотних літальних апаратів наші вояки мали велику колекцію знищених цілей. Тікали з хати в бліндаж, там їх забігли в бліндаж десь чоловік 6, потім прямо в бліндаж туди прилетів другий постріл, потім вже звідти вилізло двоє тільки, побігли в окоп, потім третім чи четвертим пострілом прилетіло в окоп. Ну, в общем, біганину ми спостерігали довго. А шкода, що свою працю не завжди бачать артилеристи, які роблять свою роботу. Оскільки вони ніколи свою ціль не бачать і стріляють кудись за обрій. Але ми по можливості їм результати їх роботи намагаємося давати, оскільки це їх дуже надихає. Зараз українські артилеристи проходять курси з управління новітніми безпілотниками «Пума» в одній з країн-партнерів НАТО. Побажаємо нашим артилеристам ефективного навчання, аби потім було якомога більше точних пострілів. Микола Замарайло, ТВ5. Не патроном єдиним, а Запоріжжі також є відважні чотирилапі поліцейські. Готують їх у кінологічному центрі Нацполіції області. Героєм нашого сюжету став відважний пес Арчі. Він спеціалізується на пошуку вибухівки. Знайомилась з пухнастим поліціянтом наша Поліна Гавловська. Знайомтесь, цей пухнастий поліцейський слідчий пес Арчі. Зараз він прийшов на тренування, а кожного дня несе службу та спеціалізується на пошуку вибухонебезпечних предметів. Зараз Арчі 5 років. У Запорізькому кінологічному центрі він з маличку. Його привезли з Маріуполя, ще перший кінолог, який з ним займався. Його привезли з щенком к нам. Вот. Виростили, винінчили. І займалися тепер Вероніка з ним. Кілька місяців знадобилось Вероніці, аби налагодити контакт з чотирилапим інспектором. Зараз на всі 500%. Я дуже задоволена своєю собакою. Ми на протязі, мабуть, 2 місяців шукали контакт. Я звикала до його роботи. Це безпосередньо регулярні тренування. У такій небезпечній роботі злагоджений тандем – основа усього. Дуже важливо з собакою по вибухівці мати такий контакт, тому що це небезпечно для життя. Працювати з бойовими собаками – це не лише тренуватись та виїжджати на завдання. Уміти з ними спілкуватися, вот. Уміти з ними займатися, правильне навіть кормлення, лічення – це все має знати кінолог. Під час тренування песиків у формі гри навчають знаходити вибухонебезпечні предмети та зброю. Він виставлений так, що він не розуміє, що він шукає. Він думає, що він шукає свою улюблену ігрушку. Як ви вже бачили, апортувальний предмет – його улюблена іграшка, за яку він робить-робить, хоче-хоче. А от за межами тренувального майданчика на службі вже не до ігор. Без ризику тут ніяк не обійтися. За час своєї служби Арчі знайшов багато небезпечних предметів, чим врятував не одне життя. Під час воєнного стану роботи у нього додалось. Останній обшук у нас був, ми знайшли сигнальні ракети, гранати та набої від автомату. Незважаючи на всі складнощі, свою роботу треба любити, переконана Вероніка. Адже тварини відчувають ваш настрій краще за людей. Якщо від цього не отримувати кайф, то тут і працювати нема сенсу. Це така специфічна робота, де якщо вона тобі не подобається, якщо ти не любиш свою роботу, а робиш свою роботу заради галочки в блокноті, то тут це так не працює. Собаки – вірні друзі та чудовий антистрес. Навіть з такою відповідальною та небезпечною роботою. Наша праця, скажімо так, завжди є такі нотки позитивних моментів. Коли ти приходиш, тебе чекають, тебе люблять безумовно, щоб взагалі не трапилось, щоб зараз воєнний стан і найкращі друзі, які допомагають знаходити в собі ці сили. Віримо у наших рятівників. Поліна Гавловська, Едуард Куріков, ТВ5.
Прокинулися від потужних вибухів. Днями рашисти скоїли черговий воєнний злочин на Запоріжжі. Вони обстріляли мирний населений пункт. Близько 20 будинків зазнали пошкоджень. Місцеві жителі і досі розбирають завали. Подробиці далі. Прилетіло, звідки не чекали. У селищі Новотавричиське Комишувайської громади місцеві жителі прокинулися від потужного вибуху. Прокинулися о 5 ранку від вибуху і все. І прилетіло. Прилетіло таке, що у результаті у селі зруйновано та пошкоджено 20 домівок. Місцеві досі в шоці. Розбирають завали та латають дахи і вікна. Я був в коридорі, мене бабахнуло. Коротше, вилетіли ті самі. Рама зі стеклами вилетіла і мене відкинуло трошки. Воно прилетіло, я ж говорю, хорошо тут улупило. Осколки були, от це ж теж вигрібали окна, повилітали, все повилітало ж. Кришу снесло, тож не шість рань. Времянка, ну, взагалі розвалена. Тоже ж треба це все вигрібати. Ущерб хороший. Та й тут аж зараз вже розгрібли, теж було засипано. Дуже добре. Чим саме російські війська били по мирному селу, місцеві не знають. Та потужним вибухом, крім будинків, зачепило фермерські ангари, автівки і сільгосптехніку. Техніки, так, да, два комбайна, грузовий автомобіль. Ну, вже, як говориться, ну, відновити можна, але це затратно. Котре російські окупанти вчинили військовий злочин, обстріляли мирний населений пункт. Це диво, що немає постраждалих серед людей. Те, що це була цілеспрямована атака на населення та місцеву інфраструктуру, жодних сумнівів. Поряд ані військових, ані жодної бойової техніки не було, кажуть селяни. Тут іменно хранила сімечка, сімечку вивезли. І, ну, самі бачите, що. А так, навіть не предполагаю, тут, ну, мирне населення, тут село. Подібне свідчить, у російських освободітелей немає нічого святого, і мирні українці для них – жива мішень. За всі злочини, скоєні проти мирного населення України, російським окупантам обов'язково доведеться відповідати. Я не знаю. Ці люди не знають нічого хорошого, тому і роблять все, що хочеться їм. Анастасія Остапенко, Запорізький район, ТВ5. З України в Крим і Сирію рашисти вкрали та вивезли понад 500 тисяч тонн зерна. Частина збіжжя з окупованого півдня України прямо зараз знаходиться на суховантажних суднах під прапором Росії у Середземному морі, повідомляє розвідка. Ймовірно, через Сирію вантаж контрабандою спробують доставити України Близького Сходу. Елеватори окупованого півдня спустошені. Просто зараз російські докуни вивозять соняшник з олійно-екстракційного заводу у Пологах. Завантажать у власні камази врожай з амбарів «Енергодара». Днями помічено колону російських вантажівок, завантажених зерном. Колона рухалася у супроводі військових у напрямку Кам'янське-Дніпровської, далі до Криму. Незадовго до цього зерновози із зетівською свастикою вивезли врожай із Мелітополя. У Мінагро кажуть про вкрадені загалом 500 тисяч тонн зерна. А це значить, що українські аграрії втратили вже приблизно 125 мільйонів доларів. Вони почали пропонувати фермерам, що під час літнього збору врожаю 30% буде залишатися фермерам, 70% буде переходити окупантам. Фермера всі відмовились від такого розподілення, і вони масово з усіх таких наших фермерів почали вивозити зерно. Під шумок крадуть із сільгосптехніку 27 імпортних машин на суму 5 мільйонів доларів. Зникли з виставкового майданчика Мелітополя. Їх вдалося відстежити у Чечні і заблокувати через супутник. Трактори, комбайни і сіялки оказались слишком навороченими, і в Чечні не змогли їх даже завести. Окупанти накинули оком не лише на українське збіжжя, а й на овочі. Біля Енергодара захопили тепличний комбінат, на якому зберігалися 1500 тонн овочів. Власнику заявили про націоналізацію підприємства. Це були військові і колаборант, шефчик такий є зі зброєю. Почали погрожувати персоналу і сказали, що це підприємство більше не належить мені, а належить їм. Першу партію краденого із Запорізької та Херсонської областей доставили у Крим ще на початку квітня. Грузовая машина с борщевым набором сегодня прибыла в Ялту и моментально собрала очередь. Качество отличное, цены на некоторую продукцию даже ниже рекомендованных Минпромполитики Крыма. 47 рублів за кіло українського буряка, картоплі, моркви, капусти та по 50 за рецьку редис. Влада окупованого Криму заявила, що збирається нарощувати поставки з окупованої Херсонщини. А депутати Красноярського краю поготів вивели мародерство на рівень держполітики, підписавши офіційний документ про експропріацію українського продовольства.
В крае функционирует только одно предприятие по производству огурцов, а недостаток других овощей и зерновых культур в результате введения иностранных санкций ощущается остро. Экспроприация излишков прошлогоднего и нынешнего урожая фермеров Херсонского региона станет одним из инструментов предоставления помощи малым формам хозяйствования потребительским кооперативам. Пізніше ця новина з сайту зникла, але мародерити російські найманці не припиняли. Ба більше, крадене зерно помітили у Середземному морі. 27 тонн на борту судна «Матрос Позинич» прямували до Єгипту. Але там його купити відмовились, тоді суховантаж повернув на Ліван та Сирію. Почавши повномасштабну війну проти нашої держави, Росія заблокувала і наші порти на Чорному і Азовському морях. А це повна блокада нашого аграрного експорту. А це, в свою чергу, шлях до масштабної кризи на глобальному продовольчому ринку. Нині Україна може експортувати лише 15-20% від довоєнних показників. Це вже призвело до зростання цін та дефіциту сільгоспродукції у світі, а найгостріше – в державах Близького Сходу та Північної Африки. Через півроку країни в цих регіонах просто не матимуть збіжжя. Це означає – голод. Росія фактично повторює сценарій нацистів у Другій світовій. Луїза Шубіна, ТВ5. Гуманітарний вантаж для прифронтової степногірської громади зібрали і доставили волонтери Товариства Червоного Хреста. У громаді 9 населених пунктів, 3 з них тимчасово окуповані, інші потерпають від російських обстрілів. До того ж, тут немає води. Це дитячі. Полотенце. Памперси, так, да, масло таке. А, взагалі маленьке. Да, ну, для дітей. Ото гігієна, поменше коробки, то гігієна для родини. Там, ну, йде на 5 осіб, на місяць. На цей гуманітарний вантаж чекали десятки жителів Степногірської громади. Пакунки з предметами першої необхідності та їжею розподілять між селищами. Адже евакуювалися звідси далеко не всі. Перші, кому ми роздамо цю гуманітарну допомогу, це які тут залишилися інваліди першої, другої групи, багатодітні. У нас ще є такі, їх мало, у нас багато виїхало, але вони є. Малозабезпечені сім'ї, це вони отримають. І по селам також отримають. Двома автівками вдалося доставити кількасот гігієнічних та харчових наборів. Серед них як українські продукти, так і допомога від іноземних партнерів, зокрема з Туреччини. Тут 180 продовольчих наборів, дитячі набори гігієнічні і дорослі набори гігієнічні на родину, наприклад. Тут набор там сімейної гігієни на 5 осіб на місяць. Ну, тобто різні. Громада присилає запрос на ім'я керівника обласної організації. Ми, ну, скажімо так, перевіряємо, чи є по наявності це все, вантажимо і доставляємо. Або вони присилають свої автомобілі, якщо це можливо, і ми відвантажуємо на їх транспорт. У Товаристві Червоного Хреста кажуть, співпраця з головами селищних рад та міст налагоджена. Степногірськ, як і інші населені пункти Запорізької області, отримуватимуть допомогу і надалі. Ну, всі запити вони стандартні. Це продукти харчування, базові, гігієна, памперси, дитяче харчування, хліб, ліки. Найголовніша потреба – це залишаються продукти харчування. У нас є прямий зв'язок з головою громади, з мером міста Степногірськ, тому проблема там є. Проблема поступово вирішується з допомогою державних органів влади і громадських організацій, в тому числі і Червоний Хрест. Намагаємося полегшити участь і життя наших громадян. Маргарита Щербина, Артем Герасимов, ТВ5. Чотирирічну Алісу, яку рашисти розлучили з матір'ю під час евакуації з комбінату «Азовсталь» до Запоріжжя, передали рідним. Дівчинку до себе забрав дідусь. Про воз'єднання родини повідомили у службі у справах дітей Запорізької області. Аліса, на жаль, така не одна. Підтверджено вже 36 випадків, коли діти евакуювались до Запоріжжя без батьків. Обмаль їжі та води, холод, постійні обстріли та штурм Азовсталі. В таких умовах героїня нашого наступного сюжету давала сили та надію десяткам людей жити далі. Діти називали її просто «тітка Суп», адже ця молода жінка протягом 2 місяців годувала весь бункер. Як позитивне мислення допомогло зберегти життя та про безцінний вантаж людських емоцій, розповідає Маргарита Щербина.
Жителька Маріуполя пані Наталія думала, що спускається в бункер на кілька днів. Натомість вона з чоловіком провела там 2 місяці. Розповіла, взяла на себе обов'язок готувати та розподіляти продукти. Добре пам'ятає момент, коли окупанти прорвалися на територію Азовсталі. Коли хліба вже не стало, я там питала щось приготувати і піти просто покормити, ну от, якусь кашу, там, якусь м'яско, там, щось от зробити. Ну, коли 2 числа ми... Я пыталась очередной раз приготовить еду, то бишь из коммуникации было только газ и все. То бишь, ну, уже приходилось отбегать даже от печки, потому что, ну, уже были слышны автоматные очереди, поэтому, ну. Всього у бункері, де ховалася пані Наталія, жили 42 людини, з них 8 – діти. За 2 місяці всі вони стали для неї другою родиною. Каждый, кто-то рубил дрова, кто-то там чем-то помогал, кто-то убирал, то бишь умнички все. Я всем благодарна людям, которые, ну, реально вот мы стали большой одной семьей. Щоб відволікти малечу від жорстокої реальності, жінка постійно вигадувала нові заняття для дітей – вікторини, конкурси і навіть сеанси арт-терапії. Розповіла, малювали і дорослі, і діти. Вже перші малюнки показали, що малеча відчувала себе вкрай пригнічено. Я решила просто проверить, наскільки діти восприйняли от все происходящее. І щоб ви поняли, рисунки були чорні. У всіх дітей, абсолютно у всіх. Ребята, які були постарше, вони взагалі були неконтактні. Некоторі, я вам скажу, залишаються неконтактні і по сей день. Я не могла к ним, ну, даже знаю уловки психологічні, да, просить помощь, ну, от, помоги мені. А ребенок просто, он замкнутий, он не понимає, що від нього хочуть. Ці малюнки пані Наталія привезла з собою до Запоріжжя. Щоб звільнити для них місце, вона залишила у бункері свій планшет. Каже, діти малювали те, що бачили і чого боялися. Ну, це одне з перших. Тобто ж, одне з перших, що, ну, ви самі розумієте, да? Ребенок просто в чорно-білому світі бачив все. Тобто ж, як сім'я біжала, то, що вони бачили, діти, ну, діти не скривають цього. Але з часом чорно-білі кольори відступили. Діти почали мріяти про солодощі та піцу. З кожним заняттям малюнки ставали яскравішими. Надія на порятунок з'явилася і у дорослих. Це у нас отрисувала маєчка. Жінці 57 годиків. Коли вона уходила, вона це мені подарила, сказала, нікому не показувати. Говорить, це дерево житті, яке вона сама придумала. І вона сказала, що наш бункер, всі, в нашому бункері все виживуть. Я їй не вірила, чесно говоря, тому що, ну, ну, не вірила. Пані Наталія розповіла, ці малюнки буде берегти все своє життя. Я просто везла це для себе, просто в пам'ять о тих дітях, які були рядом, які були стимулом для того, щоб просипатися. Чтобы не сойти с ума просто в этом замкнутом пространстве. Поэтому, ну, это все. Это имеет ценность даже больше, чем недвижимость. Ну, для меня. Пані Наталія каже, головне було вигадати, для чого прокидатися кожного ранку. Постійно бути зайнятою та піклуватися про інших. Вона сподівається, що ці нескладні правила допоможуть і іншим врятованим. Маргарита Щербина, ТВ5. Як отримати лікарняні під час війни – одне з найчастіших питань, що надходять до Міністерства охорони здоров'я. Так з'явилися деякі особливості в оформленні листів непрацездатності та отримання виплат. Здебільшого це стосується вимушено переміщених осіб з тимчасово окупованих територій, тих, де наразі йдуть бої. Є зміни і у термінах виплат. Детальніше у сюжеті. Порядок відкриття лікарняних у війну не змінився. Водночас відвідувачів у відділенні фонду соціального страхування побільшало. 10-15 чоловік звертається за призначенням по вагітності та пологах, по тимчасовій непрацездатності, переселенці, переміщені особи з окупованих територій, із Запорізької області, є у нас з Донецької області, з Луганської області. Якщо роботодавець не може подати заяву розрахунок через те, що підприємство розташовано там, де ведуться бойові дії, або на тимчасово окупованій території, отримати виплату за листом непрацездатності можна, звернувшись до будь-якого відділення
соцстраху. Кожна застрахована особа особисто може прийти до найближчого відділення фонду соціального страхування, надати пакет документів та отримати матеріальне забезпечення. Працівниками відділення приймаються заяви, розрахунки від страхувальників, які знаходяться на окупованих територіях, а також де йдуть бойові дії. Мати довідку внутрішньо переміщеної особи при цьому не обов'язково. А ось якщо лист непрацездатності паперовий, необхідно мати оригінал. Його використовують на тимчасово окупованих територіях, якщо неможливо оформити електронний медичний висновок. Він має таку ж підставу буде для оплати, як і електронний. Але буває таке, що і паперові вже відсутні, закінчилися листки непрацездатності. У такому разі, якщо немає можливості їх отримати на окупованій території, керівник медичного закладу приймає рішення про роздрукувати цей листок непрацездатності на білому аркуші, він так само завіряється печатками і має таку саму підставу для призначення та оплати, як і всі інші листки непрацездатності. Не впливає це також на терміни і період фінансування, кажуть фахівці. На тимчасово зайнятих територіях фінансування також намагаються здійснювати. Якщо немає такої можливості, як, наприклад, заява розрахунок була подана, але з об'єктивних причин на сьогодні ми не можемо профінансувати ті території, які окуповані або ведеться бойові дії, тоді фахівцями фонду соціального страхування така допомога стурнується, вона знімається, і вже сама особа особисто звертається до безпосереднього відділення фонду, і ми призначаємо безпосередньо вже самій особі. Водночас наразі є проблема із затримкою виплат. З моменту, як звернулася застрахована особа, до моменту отримання коштів, на сьогодні це приблизно місяць-півтора. Це пов'язано з тим, що на сьогодні більшість підприємств, особливо південних районів і східних районів, вони не працюють, а відтак частка від єдиного соціального внеску не потрапляє до бюджету, з якого йде саме фінансування. В разі призупинення підприємством трудового договору або оформлення відпустки без збереження заробітної плати, допомога з тимчасової непрацездатності не надається. Не стосується це виплат вагітним та породіллям. При цьому лист непрацездатності можна оформити і знаходячись за кордоном. Їм надано можливість зробити це дистанційно. Тобто вона звертається до свого лікаря, який вів перебіг її вагітності, і за своїми документами, за те, як він її спостерігав, на 30-му тижні він оформлює їй медичний висновок, згодом, відповідно до якого, буде сформований електронний листок непрацездатності. Кошти перерахують на спеціально відкритий поточний рахунок або особисту банківську картку. Слідкувати за фінансуванням можна онлайн у телеграм-каналі фонду. Карина Тімко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Технологія, що економить час, гроші та задовольняє усі вимоги замовників із Польщі, її освоїли на комбінаті «Запоріжсталь». Віднедавна тут виробляють новий вид металопрокату. Деталі у моїх колег. Запорізький метал у Європі. Польським замовникам якісну продукцію, українському бюджету – гроші. На комбінаті «Запоріжсталь» освоїли новий вид металопрокату. Клієнти із Польщі замовили у запорізьких металургів рулони вагою не менше 9 тонн. Пробну партію від обращення клієнта ми проработали в течение 14 суток. Совместно з техуправлением зробили план робот, його відробили по всім переділам, отримали заключення. І, в принципі, далі вже по отработаній технології обезпечували клієнта металопрокатом. Раніше, аби виконати таке замовлення, зварювали б два рулони. За новою технологією цього робити не потрібно. Готові рулони тепер без зварювальних швів та іншої товщини. А їх виробництво оптимізоване і дозволяє економити на упаковці і транспортуванні. По 2021 року, коли ми запустили цю технологію виробництва, ми произвели там 1587 тонн продукції для даного потребителя.
З кінця минулого року комбінат «Запоріжсталь» відвантажив 3600 тонн нового виду прокату. Металурги кажуть, готові працювати ще активніше, аби наблизити перемогу України. Ежедневно приходять різні запроси о том, можемо ли ми і зготовити такий-то сортамент плоского проката. Ми ці питання прорабатуємо і, в принципі, 99% ми клієнта удовлетворяємо. Ми завжди відкриті для нових клієнтів. Анастасія Остапенко, Олег Мовчанюк, ТВ5. У Запоріжжі триває благодійний турнір з футзалу на підтримку Збройних сил України. Організатори разом із гравцями збирають кошти на потреби армії. Серед учасників особливу увагу викликає команда із гуляйполя. Ці хлопці від початку березня переживали жахливі бомбардування, але зараз вони у безпеці і проходять реабілітацію футзалом. Команда «Агроконтинент» – це хлопці з Гуляйполя і тамтешніх місцевих сіл. Усі вони на момент початку війни перебували у себе вдома. Коли ситуація стала критичною, виїжджали хто як міг. 8 марта ми виїхали, забрав дружину, дитину, дітей, внуків. То, що було вже, самі розумієте, що знаходитися в таких умовах було дуже складно. Хлопці теж, деякі хлопці, хто сидів до останнього, хто який теж... Виїхали, коли був план евакуації, прямо з підвалів, з бомбосховищ їх забрали, вивезли з дітьми, з жінками. У місті, яке щодня потерпає від обстрілів, досі залишаються їхні рідні. Зв'язок з ними підтримують щоденно, але вивезти їх зараз дуже важко. Ми кожне утро созваніємося, ввечері знаємо обстановку. Вчора була там дуже напружена обстановка, майже сказати, цілий день. Ну, все закінчилось добре. Наші відтіснили ворога, бо там були такі, вже був такий момент по розказам, що могли зайти в Гуляйполе, але наші відтіснили збройні сили і все закінчилось добре. «Агроконтинент» із Гуляйполя завжди був активним учасником міських та обласних змагань. Коли хлопці дізналися про благодійний турнір у Запоріжжі, одразу погодилися взяти участь. Ми вдячні організаторам за цей турнір, ми також... Чим змогли, тим теж допомогли. Ну, як знаєте, ці кошти йдуть на Збройні Сили України. Ми теж, хлопці, всі з розумінням віднеслися до цього, теж внесли свої кошти. Ми розуміємо, що хлопці нам допоможуть, Збройних Сил України. Ну, а граю, ми хоч трошки відволікаємося, трошки від цієї ситуації. Як кажуть, війна війною, ну, а життя продовжується. Команда Сергія Гебеля успішно подолала груповий етап. У чвертьфіналі «Агроконтинент» зустрічався з «Динамо». Швидкий гол вплинув на подальший сценарій матчу. Гуляйпільці повели 1-0, а наприкінці матчу двічі знайшли можливість забити після контратак. Гол суперника на останній хвилині суттєвого значення не мав. 3-1. «Агроконтинент» дійшов до півфіналу благодійного турніру, де поступився одному з головних фаворитів змагань «Запоріжпромгруп» з рахунком 2-3. Ми зараз зосередилися на турнірах, на благодійних турнірах, які мають дві мети. Перша мета – це, по-перше, спорт духовно лікує. Це духовна реабілітація для тих людей, як ви бачили, гуляйпільці, хлопці з тимчасово окупованих територіях. Вони тут, вони грають, вони відроджуються душою. Хоч часточку цього їх реабілітації, це дуже добре, якщо ми внесли спортом, футзалом це. По-друге, ми збираємо кошти для потреб ЗСУ. Усі офіційні чемпіонати міста з футболу та футзалу у Запоріжжі достроково завершено зі збереженням поточної турнірної таблиці. Детальна інформація на сайті football.zp.ua. Технічно неможливо дограти ці турніри, бо частина команд була із області, з Мелітополя, з Токмака, з Гуляйполя. Фізично ці команди вже не можуть. Також в турнірах приймали участь і молоді вікові категорії Запорізького металургу, де велика кількість учасників були евакуйовані з території міста Запоріжжя і країни. Фінал і матч за третє місце благодійного турніру з футзалу на підтримку Збройних сил України відбудуться у суботу, 14 травня, у Палаці спорту «Запоріжжя-Люмінбуд». Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5. Тож тримайте кожен свій фронт, вірте в себе, вірте в нашу армію, вірте в Запоріжжя, вірте в Україну. В студії працював Ігор Білишев. Слава Україні!